Захоронення знайшли на глибині 30 сантиметрів під землею. За попередніми даними, рештки належать двом особам. Наразі їх відправили на експертизу. Криміналісти сподіваються з'ясувати стать, вік та причини смерті загиблих. Вчора близько першої години на службовий планшет прийшло повідомлення про те, що знайдені в парку рештки, можливо, людські. Добули, виявили місце. З того, що це людські рештки, ми зрозуміли по наявності двох черепів, схожих на людські. Питали людей, які виявили ці рештки, охороняли місце події і викликали слідчо-оперативну групу. Слідчі припускають, що скелети належать до 19 століття. Поруч із тілами виявили залишки одягу та взуття. На одному із черевиків зберігся штамп із датою – 1849 рік. На місці розкопок також виявили черепи великої рогатої худоби. Було виявлено залишки взуття, а саме три підошви, а також матерчасту тканину. При детальному огляді даних речей на одному з каблуків взуття було виявлено заводський штамп, на якому видатовано дата 1849 рік. Тому, можливо, дані скелети знаходяться в землі від початку ХХ століття. Зазначимо, що нещодавно на місці ремонтних робіт у парку Шевченка знайшли артилерійський снаряд часів Другої світової війни.